У цій квартирі проживає родина з трьома маленькими дітьми. Їх матір скаржиться, вже більше немає сил сваритися із сусідкою. Сморід, таргани, коти, які можуть забігти до неї в дім. А іноді вона навіть не може потрапити до власної квартири через те, що тамбур забитий чужими речами. Тут можна знайти усе, що душа забажає, від старих черевиків до продуктів на кшталт риби, молока. На контакт її сусідки донька та 70-річна матір йти не хочуть. Донька Світлана визнає себе Плюшкіним, і на цьому розмова заходить у глухий кут. Вдома ще було місто, а коли місто закінчилось, верхній, нижній етаж заповнено, перед дверю нас заповнено. У мене є фотографія, я приїхала 9 июля. За границей у меня было до потолка все собрано, и снизу дверь заперта. Мы стоим с чемоданами под лифтом, она открывает дверь, спасибо, говорит, что еще вас не ограбили, я защитила этим методом. И надо было вам заранее позвонить. Родина розповідає, бували випадки, коли їхні сусідки забували закривати газ. Їхній найбільший страх, що забита сміттям квартира поруч може загорітися. У нас жалоба то, що у неї порохова бочка вдома. Вся квартира забита мусором. І дуже часто буває, вони забувають, включені, залишають цей самий газ. Просто представте, якщо це мусор, вона ще пропитана газом, і там як це весь дом взорвётся. Від спілкування старша з мешканок проблемної квартири відмовилася, посилаючись на тиск та погане самопочуття. У цей час додому прийшла донька Світлана, але побачивши знімальну групу, почала тікати, погрожуючи скандалом. Світа, подождіть, поговорите со мною. Ні, я сирню. Подождіть, ні, Світа. Я хочу с вами поговорить. Надо было вчера приходить, когда не угрожала. Азіза вже неодноразово викликала поліцію, та правоохоронці не змогли зарадити проблемі. Тим часом юрист Олег Михайлов розповідає, у законі прописано, що хоч власник квартири й може розпоряджатися нею як завгодно, та його дії не повинні заважати сусідам. Управляюча компанія повинна самостійно вийти на місце, составити акт по поводу нарушення іменно загромадження міст общего пользования. По-украински звучит как захрощивание мест спильного користування. И это настолько серьезное нарушение, что оно уже влечет за собой не только административное взыскание, но и привлечение специалистов по пожарной безопасности. У ДСНС радять у таких випадках звернутися з письмовою скаргою до жилкомсервісу та місцевих органів. І якщо з приватною власністю все дійсно значно складніше, то з місцями спільного користування, до якого входить і тамбур, все дуже легко. Комісія повинна скласти акт, зобов'язавши прибрати хазяйку речі. Але важливо, щоб вона це зробила власноруч. Смотрите, разве можно в коридоре это держать? Смотрите, как это, скажите, пожалуйста. А психологиня, в свою чергу, зазначає, що це явище називається хордінг. Воно характерне людям, які пережили трагедію у житті. Крім цього, Плюшкіни викривлено сприймають дійсність і можуть агресивно реагувати, коли відчувають загрозу втратити ці речі. Цей людина, який займається хордінгом, він знаходиться в іншій реальності. Він не сприймає адекватно так, як сприймають оточуючі. Для нього то тот мир, в котором он живет, вот в мир этого собирательства, он нормальный. И все попытки окружающих нарушить эту нормальность, стабильность при и так такой разбалансированной нервной системе восприятия действительности, они еще больше усугубляют, человек озлабливается. У жилкомсервісі участку 31, що опікується цим будинком, повідомили, такі квартири перебувають у них на обліку. Людмила Дмитровська, керівниця ділянки, пообіцяла, що для пошуку виходу із непростого становища буде створена комісія, яка навідається у гості до Плюшкіних. Аліна Курвович, Олександр Воробйов, Юлія Бондарєва, агентство телевидения новости.